Вітаю всіх вас, шановні друзі, браті і сестри. Сьогодні я хочу розказати вам, для чого потрібне недільне служіння. Яка ціль і яка мета досягнення цих цілей. Всі християни в неділю дружно, ранком, чи там після обіда, чи коли, в більшості випадків, ранком йдуть до церкви. Чи думали ви коли-небудь, нащо ходити в неділю на зібрання? Я не говорю в церкву, тому що ми є церква. В неділю вся церква збирається. І тепер дивіться, є деякі речі, які ми досягаємо в неділю, і завдання, які ми ставимо, і способи, за допомогою яких ми досягаємо. І так, я буду рахувати по порядку того, що в нас відбувається, але це не все. Перше, це поклонитися Богу. Разом поклонитись і прославити Бога. Це перша ціль. Друга ціль – це помолитися. Брати в першій ролі – це ти поклонник, в другій ролі – ти священник і пророк. Це молитва. Третє – це поклонитись Богові і принести йому жертву нашими фінансами. Четверте – це поділитися свідченнями, які Бог або що робить Бог в нашому житті. І п'ята ціль – це послухати Слово Боже, яке підбадьорює, наставляє, облічає і так далі. Шоста ціль – це спільність. Спільність братів і сестер. Сюди можна додати ще служіння дарами і талантами, які Бог дав нам. І так по порядку. У нас була перша ціль – це що? Поклонитися і прославити Бога. Це ціль. Спосіб, за допомогою якої ми досягаємо цієї цілі, це ми співаємо Богові, ми піднімаємо наші руки, ми плескаємо в долоні, ми стаємо на коліна, ми можемо лягти ницьма на землю перед Богом. Для цього в нас відведено на даний момент 30 хвилин. Тобто, наше служіння починається в 10:00 із хвали і чого? Поклоніння. І поклоніння Богові. Тобто, люди приходять на зібрання без 10:10, вони вже сидять, група прославлення прокачана, вона готова, вона як машина в мороз вже заведена, вона вже прогріта, вона на всіх прахорах, парах, 10 годин, і вони просто взривають небо прославленням Бога. Так? Народ готовий, прокачаний, промолений з 9 до 10 години, всі дружно хлопають, зал просто зривається, ангели прилітають на хвалу, чудеса починають діяти в людях, люди трансформуються, преображаються, поклоняються, помазання сходить. Так. Чувствуєте? Амінь. Амінь. І так 30 хвилин. Алілюя. Досягли мети, тобто поставили ціль і досягли мети. Поклонились Богові, спотіли, так? Спочили, поклонились Богові. Получили слово рема, відкриття. Дари Святого Духа, хтось до когось підійшов, поклав руки, получив дав оздоровлення, здав знання, пророцтво діє, розумієте, ти пішов на вушко, щось шепнув, сказав, написав, передав. Супер! Церква наповнена чим? Святим Духом і помазанням. Друга ціль, так, яка була, хто пам'ятає? Молитва. Молитва. Потім приходить час священників. І ми молимося, і священодіємо. За Україну, за війну на Сході, щоб не було смертей. Далі. Прошу. Проти війни. Проти війни, так. Ми молимося за мир в Україні, ми молимося за Київ, столицю України, ми молимося за уряд України, да, законодавчу, виконавчу влади, щоб вона була нормальна, мала страх Божий. Так? І ця молитва, вона не просто молитва така, знаєте, ми інформуємо Бога, що робиться в Донецькому аеропорту. Бог, ти бачиш, як солдати в окопах лежать. Ти Бог бачить. Бог, ти бачиш, які корупціонери в Збройних силах України. Бог, що робить? Бачить. Зірвали ічню, Господи помилуй тих, накажи їх. Та Бог знає. Знаєте? Яка ціль цієї молитви? Знаєте, яка ціль? Це пророча молитва і благословення. Тобто ми кажемо, ми благословляємо тебе, Україна, так?
Ми говоримо, що ти будеш благословенна земля, ти будеш успішна земля, ти будеш процвітаюча земля. Твої люди будуть знати тебе, тому що ти в своєму слові сказав, що люди отримують територію, землю, державу для того, щоб вони шукали Бога, пізнали Бога. Розумієте, ціль незалежної України – це пізнати Бога. Це не просто мати територію, це шукати Бога і пізнати Бога. І от така пророча молитва направлена на Київ, направлена на уряд. Пророча, благословенна, заступництва молитва. І один чоловік, одна людина, молиться 3 хвилини. Я минулого разу говорю одній сестрі, треба коротко молитися. Вона каже, так я коротко молюся. Вона молилася 6 хвилин. Навіть, розумієте, люди, коли моляться, не замічають, як довго вони моляться. Просто кожного разу треба зайти на сайт, послухати, скільки я хвилин молився. Тому що хтось каже, а що, треба молитися, як Дух Святий мене поведе. Окей, молися тоді 2 години, заплющ очі, ти розплющиш, нікого не буде. Розумієте, так? Тому що приватна молитва, молися 24 години на добу. Ну Ісус каже, коли ви молитеся публічно, не будьте як книжники там фарисеї, так? Тобто ця молитва, я говорю, 3 хвилини. За 3 хвилини депутат Верховної Ради може стільки наговорити, що чуть революція не робиться в Україні. За 3 хвилини. Якщо це людина вміє говорити, готується. Дивіться, якщо можна говорити так. Дорогий Господь, ти знаєш, як нам тут тяжко жити в Україні. Вже пройшло скільки? 20 секунд. А інформація яка є? Ніякої. Ноль. Бо каже, да я знаю, як вам тяжко, ну що далі? А що далі? Ти мене інформуєш. Скажи, що робити. Розумієте, так? Тобто, не дарма ученики сказали, Ісус, навчи нас молитися. Молитися. Якщо взяти молитву «Отче наш», то там план, структура, скелет молитви до Бога. Починається прославленим, закінчується також прославленим. І там є також і прохання. Друга в нас молитва – це за потреби. Що в цій коробці написано, ми не знаємо, так? Але Дух Святий знає, ми не читаємо. Тому це теж має бути пророча в дусі молитва. Молитва. За нужди. Як Дух Святий веде, припустимо, то відчуваєш там пневмонія, чи там якісь артрози, чи там якийсь рак, чи там якісь сімейні проблеми, чи фінансові і так далі. Ми молимося, промолюємо, Дух Святий знає, що там є. Третя молитва – це за дітей. За дітей. Коротко, ясно і конкретно. Так? І якщо перша молитва – це Україна, Київ, уряд, вона така більш насищена, так? То в нуждах, за нужди молитви, вона дуже специфічна і конкретна, а за дітей вона ще більш цілеспрямована, вона ще, я би сказати, сконцентрованіша. І так на це нас все про все уходить, ми кажемо, 9 хвилин. Ми маємо 10:39. 10:39. Після цього нас... Що ми досягаємо цим? Молитва, ходатайство, ми церква як священники, як пророки за цю землю. Так? Потім йдуть оголошення, вітання людей. Що ми цим досягаємо? Люди, які перший раз прийшли, ми їх якби робимо ласкаво просимо. Welcome. Розумієте? От, хтось прийшов перший раз, ми йому даємо інформацію про нашу церкву, якийсь подарочок. І так далі. І хтось підійшов там, вже подивився, ага, значить, є нова людина. Я до неї після служіння що роблю? Підійду, запитаю, звідки, як звати, що вам треба, що помогти. Розумієте, кожна річ, яка робиться, досягається якась певна мета. Оголошення робиться для того, щоб знати, що буде на слідуючу неділю, і що в нас відбувається. І нагадуванням, як каже Павло, будь-ю чисту думку. Після цього в нас ще є така річ, як свідчення. Свідчення мають на собі мету показати реального Бога в реальному житті людей. Що досягається? Що Бог не абстракція, Бог не десь в космосі, Бог реальний, який діє в житті людей. В оздоровленні, в вирішенні якихось сімейних питань, фінансових питань, економічних питань, чи других питань. І свідчення не завжди мають бути такими, знаєте, заяложено, Еммануїлівський, я кажу. От коли дивишся програму «Еммануїл», я вже знаю, як побудовано свідчення. Спочатку там проблема, потім то, а потім хеппі-енд. Правда? І так завжди. І вони такі вже стають
такими ялейно-заяложеними. А ми не ризикуємо? Це дуже добре, що таке Еммануїл робить, але коли в нас є свідчення, вони мають бути короткими, і деколи свідчення може не закінчитися хеппі-енд, а закінчитися, знаєте, чим? Вірою в Бога, упованням Бога. Тобто, не дивлячись на те, що все сталося зі мною, я вірю в Бога, моя віра укріпилася, я більше пізнав Бога. Розумієте? Тобто не завжди так, ага, я став мільйонером, я став здоровий. А можу сказати, ви знаєте, в мене все забрали, в мене вкрали, я все рівно вірю в Бога, я радісний, я вірю, що Бог це все якимсь чином відновив всім раз. Це теж свідчення, ви розумієте? Тобто свідчення вірності Богові, що людина не здається, вона продовжує йому служити і так далі. Свідчення має бути коротким, не більше 3 хвилин. І свідчення – це не автобіографія, це не розповідь, що було, як було, 5 годин, 7 хвилин, я встав, вийшов і так далі. Ці подробиці, деталі людям, вони забудуть. А вони мають запам'ятати, що Бог зробив в твоєму житті. Після цього ми говоримо про поклоніння Богові нашими фінансами, що є то також надзвичайно важливо. Як ми поклоняємося Богові нашими фінансами? Просто йому жертвою. От і все, так? Після цього ми говоримо, що в нас є слово, так? В нас є коротка проповідь на 10 хвилин. Ця проповідь має бути не така, яка загружує людей дуже сильно. Це має бути мотиваційно, ентузіазм, як би сказати, ентузіазм, піднесене слово, яке надихає людей. І вона має бути не довше 10 хвилин. Минулої неділі Микола Білосу, думаю, дуже добре з цим справився. Він вийшов, сказав дуже багато про скільки там є клітин, організмів, там, тканин, органів, взаємодія, що таке рак. Рак – це клітина, яка їсть другі клітини. Ні, і так клітина, яка не вмирає. Клітина, яка не хоче помирати для себе. Ну, ми не вдаємося зараз всі речі. Я говорю, що він пояснив це все, так? І приніс це на тіло Христа. Все було чітко, ясно і зрозуміло, правда? І круто закінчив. Він говорив 6 хвилин. 6 хвилин. А інформації дав дуже багато, правда? І вона була така піднесена, бадьора, яка готує людей далі. Розумієте? Тобто, ага, круто, я хочу ще щось слухати. Потім основна проповідь, яка йде, в залежності від того, скільки залишилося часу, тобто скільки було свідчень, і вона йде там, ну, 45 хвилин. Я не думаю, що треба більше говорити, ніж 45 хвилин, тому що люди слухають тільки 20 хвилин, щоб ви знали. 20 хвилин тебе слухають, а все решта – це транзитом на Москву. Все в залежності від того, який ти ще оратор, як ти можеш тримати думку людей, це вже ораторські, так сказати, здібності, мистецтво і помазання. І закінчується молитвою, припустимо, за потреби людей, і закінчуємо молитвою «Отче наш». Що ми досягаємо завдяки проповіді, так? Ми хочемо людей щось навчити, правда? Додати їм якусь інформацію. Що ще досягається через проповіді? Слово Боже приходить, так? В основному, що треба зараз людям чути? Яку проповідь? Повна їжа. Що їм треба зараз їсти? Які вітаміни? Що їм треба? Невеличка? Яблучка. А, яблучка, так? В проповіді, що є яблучками? Про що? Які теми? Про що треба проповідувати зараз? Що людям зараз треба? Благодать. Благодать? Віра. Віра, підбадьорення, сім'я. Підтримка, так? Любов. Надійність. Надійність, так? Що люди? Розчаровані, розбиті, подавлені, справжні, так? Справжні. Справжні. Дружба. Так. Досягнули цієї цілі. І після того ми говоримо ще, яка була там 6-та чи 7-та ціль, я забув, так? Спільність. Спільність, так? Дивіться. Дуже важливо спільність і любов. Тому кава і чай, які є після служіння і там печива, це надзвичайно важливе служіння, щоб ви знали. Надзвичайно важливе служіння. Це дає можливість новим людям затриматись. З ними є можливість поспілкуватися, поговорити. Це не просто болтовня, це обмін духовними речами, які ми переживаємо. Там є, припустимо, кімната, де люди моляться, так? Де людям служать пророцтвом. Це все продовження недільного служіння.
Тому ми підходимо до нових людей, ми дивимося, хтось зажурений, ми до нього підходимо, з новою людиною познайомилися, обмінялися телефонами, запросили на домашню групу, спілкуємося, знаємо, де людина працює, що робить, які в неї дари, які таланти, які в неї проблеми, чим ми можемо допомогти цій людині. Помітили? Тому що якщо я прийшов, посидів і пішов, це ти був тільки на половині зібрання. Тільки на половині зібрання. Церкви, де після зібрання люди залишаються, це є здорові церкви, там є хороша атмосфера. Це є знак. Що цікаво, що коли я був в Європі, ми були в католицьких церквах, вони перейняли цю традицію. І в католицькій церкві після служіння кава, чай, молоді це. Православні ще цього не дійшли. Як в православній церкві буде кава, чай? Уявіть собі, так? Якось несумісні речі. В католицьких церквах це вже робиться. І зовсім змінюється атмосфера. Пастор, це священник, він доступний, він говорить з людьми, він спілкується і так далі, що подібне. І так, ми тепер розуміємо, для чого є недільне зібрання, так? Чи служіння. Розібрали в цьому плані. Тепер, для того, щоб люди були задіяні, ми розробили графік відвідування, не відвідування, а відповідальних за служіння. Ось це вже адаптовано до нашої церкви, і ми говоримо, припустимо, за жовтий місяць, це 7 число вже минуле, і хто в нас служив, тут написано, потім 14 число, 21 і 28. І тут є список людей, які за що будуть відповідати. І в нас якби вже оприділено, це основна проповідь, молитва за Україну, Київ, молитва за дітей, коротка проповідь, молитва за потреби. Тут немає потреби, діти, Україна. Все перераховано. Все перераховано. Так. Це коробочка. Так, я розумію. І тут список прізвищ людей, яких ми будемо потім далі писувати. Ну, ось це основне, що я хотів поділитися, і для тих, хто не зміг бути на нашому сьогоднішньому лідерському служінні. Дякую за увагу, можна розпочати.